займає в нашій роботі такий великий об'єм. Протягом місяця ми опрацьовуємо близько 1000 судів. Наразі на обліку в реєстрі судових рішень знаходиться більше 20 судових рішень, які виконані, обліковані згідно затвердженого порядку за датою набрання чинності рішення суду. Однак виплата за цими рішеннями судів, по яким облікована заборгованість, вона не залежить від головного управління Пенсійного фонду, тому що фінансування іде за окремою бюджетною програмою. На виплату заборгованості виділяються певні кошти. Тільки протягом 2023 року ми змогли погасити заборгованість за рішеннями суду, які набрали чинності в період з 9 липня 2020 по 20 вересня 2020 року. На це використано 8,2 мільйона гривень.